У 2013 році в місті Житомирі ми відкрили місце, яке називається Pilgrim Home. Це місце, в якому ми приймали мандрівників з різних куточків України і світу. Ми піклувалися про них і годували їх корисною домашньою їжею, яку самі виготовляли. Ця діяльність сформувала у нас деякі ремісничі навички, які ми розвивали, і нам стало тісно у Житомирі. Ми зрозуміли, що треба цю діяльність ремісничу перенести на більшу землю. І ми переїхали з виробництвом крафтових речей в село Романівку, у батьківську хату, де ми зараз мелимо зерно на млині з кам'яними жорновами. З цього борошна, яке ми змололи, ми печемо хліб, робимо органічні торти. Також варимо квас на меду, випарюємо в Карпатах сіль, яку ми додаємо потім в хліб. Також будуємо меблі в стилі Pilgrim Home. Ділимося тою філософією життя, яке насамувалося у нас через діяльність з мандрівниками.